Це кордон Донецької та Луганської областей. Саме звідси почалася деокупація Луганщини. На жаль, нашим військовим вдалося просунутися лише на 30 кілометрів вглиб області. І зараз хлопці змушені стримувати ворога, адже росіяни кілька днів тому почали свій контрнаступ. Розбита російська техніка на узбіччях доріг та в посадках і досі нагадує про успішний удар ЗСУ. Московити вибили звідси доволі швидко. Але війна цією частиною Луганщини пройшлась ураганом двічі. Навесні під час оборони та восени у період визволення. Тутешні села артилерія перетворила на суцільну руїну. От як, наприклад, Макіївку. Місцевих жителів тут майже не залишилось. Про людей нагадують лише розбиті будинки, покинута худоба і домашні тварини, які намагаються справно охороняти залишки майна господарів. Багаті на чорнозем поля і досі заміновані. Врожай 2022 року українським фермерам так і не вдалося зібрати. Утім, місцеві дороги і без мін несуть загрозу. За рік активних бойових дій важка бронетехніка їх вщент розбила. Тому злетіти в кювет доволі легко. Завдяки майстерності водія ми відбулись лише легким переляком і продовжили шлях. Після Макіївки такими самими руїнами нас зустрічає Невське, крайнє перед лінією фронту село. За 5 кілометрів звідси траса Сватово-Кремінна, за яку зараз точаться запеклі бої. Це далеко. Стріляють? Стріляють. Так що пострілюють, це не стріляють. За майже рік війни пан Віктор звик до вибухів і свисту снарядів. У Невському чоловік пережив 8 місяців окупації. Її сліди і досі не зникли. Новина про те, що росіяни на Луганщині перейшли в наступ, чоловіка жахає, адже московити накоїли тут чимало лиха. Люди казали, що їх грабують, да? Ну, звісно, грабили. Хто побросав, повиїжджали на окупацію, тих дома порозграбили повністю. Чи на окупацію, на евакуацію виїхали, тих розграбили повністю, і машини позабирали, і з домів все позабирали. Саме страшне не те, що це прильоти, там все остальне, щоб не вернувся фронт назад, не вернулися ті. І все. Зараз у Невському залишилось трохи більше сотні селян. Люди тут виживають як можуть. До вторгнення більшість з них працювала в аграрній сфері. Тепер роботи немає. Частину техніки вивезли росіяни. І інша розбита обстрілами. Та попри це виїжджати люди не поспішають. В підвалах живемо. День і ніч. Вийшли. Це вроді не стріляють. Вийшли подихати свіжим воздухом. Ну а так, їхати, куди їхати? Неізвісно, куди їхати, що їхати. Ну, поки їсти, є що. Хліб є, продукти підвозять. Так що... Підвозять, да, потроху? Да, волонтери привозять. Підвозять, поки є можливість. І лінія фронту впритул не наблизилась до села. Жителі Невського сподіваються, що повторної окупації не буде. І Збройні сили відіб'ють наступ. В Луганської області з вірою в перемогу. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».